Вітання усім, хто прагне вражень і свіжих емоцій. Україна здатна ділитися з ними, і це перевірено командою Tour de Ukraine наживо. Поїхали! Закарпатська пишна природа, чисте повітря, розмаїття тварин і птахів. На щастя, сьогодні більшість із нас насолоджується цим, просто спостерігаючи. А кілька століть тому наші гірські діброви були такими собі парками для полювання багатих вельмож, як от колишнє мисливське господарство австрійських графів Шенборнів. Колишня заміська резиденція сім'ї Майнського архієпископа розташувалася поблизу містечка Чинадієве. Тепер це сучасне село Карпати, точно не забудете назву. Це санаторно-курортна зона. Лотар Шенборн дістав чинадіївські землі у подарунок від угорського короля Карла VI. Селяни переповідають, вельможі висловлювалися так: «Немає кращого місця для відпочинку в цілому світі». Продовж кількох століть сюди на уікенди з'їжджалися знать цілими кортежами. Ще пак, це ж не просто будинок, цілий мисливський замок. Голод туристу не попутник. Завжди беремо в дорогу поживне і смачне. Маєтку більше 100 років, а він прекрасно зберігся. І, можливо, час не чіпає його через те, що все у цій будівлі символізує час. Кажуть, що входів і виходів тут стільки ж, скільки місяців у році. 365 вікон, 52 кімнати. Але найбільше мене вразив розкішний баштовий годинник, що виглядає на 4 сторони світу і що 15 хвилин відбиває час, як понад 100 років тому. Маєток Шенборнів зберіг своє призначення дотепер. Нині це санаторій, і відпочити по-графськи може дозволити собі будь-хто. Або принаймні провести день на його розкішній території. Дістатися сюди можна потягом прямо у підніжжя маєтку залізнична станція. Або ж автівкою найшвидше від туристичних Мукачево чи Сваляви. Ну а після мандрівки куштувати справжнє закарпатське божолє і відновлювати сили у термальних джерелах. Усе це поряд із маєтком. Не вірите? Тоді набирайте замок Шенборнів на порталі Зручно Тревел і переконайтеся. Дозвольте собі відчути себе вельможею і рушайте у цей Tour de Ukraine, бо ви того варті. До скорого. Па-па!